Чернігів не просто відновлюється після атак російських загарбників, а й активно працює над концепцією розвитку міста. Її спільно з міською радою розробляє студія живої архітектури та дизайну «Якуша». Акцент роблять на стійкості Чернігова. Наявність чіткої та комплексної візії, як відбудовувати та надалі вдосконалювати місто – це важливий крок на шляху до привернення донорів та інвесторів. Кошти на відновлення і кошти, в принципі, інвесторів можна залучити під якусь ідею. І ідея міста, побудованого навколо людини, якраз це ідея міст майбутнього. Ми спілкуємося з травня з посольствами, з міжнародними донорами, і всі дуже позитивно реагують саме на цілісний підхід, тому що в Європі у кожного міста є своя концепція розвитку, є вектор розвитку. Зараз принципово важливо привернути увагу інвесторів для подальшого розвитку, адже нині місто відновлюється після активної фази бойових дій на його території. Крім розбитої інфраструктури, суттєво пошкодженого житлового фонду, після блокади виникли й інші проблеми. Місто не має великої потужної промислової історії, так, розвиненої промисловості. З міста виїхало певна кількість економічно активних громадян, а це і підприємства, і підприємці. Друга складова – це логістична складова, вкрай важка, тому що сьогодні всі логістичні акценти, розвиток промисловості, він змістився на західну частину України. Ми намагаємося випередити час і дивитися в найближче майбутнє, і ми повинні вже зустрічати це майбутнє з певними документами. Розробники концепції «Чернігівське місто» роблять акцент на історії та екологічній привабливості. Це, у свою чергу, передбачає у перспективі і втілення відповідних проєктів. Розчистка стрижню – це підйомний проєкт, але його треба робити, щоб ми включили в цей проєкт гідроспоруди, зробили аналіз, в якому вони зараз стані, чи вони можуть вирішити нам всі проблеми і які ремонтні роботи треба робити. Щоб прочистивши стрижень, ми отримали повноводну річку, отримували певний рівень води. Звісно, оздобили цю річку з зоною парку. Це цікавий проєкт. Я думаю, що от наразі він би міг би зацікавити донорів світових. Ми працюємо над екологічним кварталом. Це буде енергоефективний автономний квартал, де буде комфортної висоти забудова. Це тренд в Європі. І де будуть найсучасніші рішення – смарт-лавочки, сонячні панелі, теплові насоси, все, що особливо зараз час блекаути дуже актуально, і дуже багато рішень є вже, і їх ми хочемо зробити такий пілотний проект для України. Крім озвучених ідей, серед інших є також думки щодо змін у генеральному плані міста, побудова медичного центру, розвиток культурних та освітніх осередків порайонно, розробка бренду Чернігова і так далі.